Іван Франко. Іван Франко народився 27 серпня 1856 року в селі на Гуєвичах, що неподалік від міста Львова. Його родина, як на ті часи, була досить заможньою. Батько працював сільським ковалем, мати походила із шляхетського роду, була гордої вдачі, мала чутливе до краси серце. Багато співала народних пісень, що впливало на формування Івана, як майбутнього письменника. «Якесь воно не таке, як люди», – казали про нього сусіди. «І це ж саме не таке», – помічав у ньому й батько, вирішивши віддати сина в якусь науку. Спочатку хлопець навчався в початковій школі сусіднього села, яку вважали кращою, ніж у Нагуєвичах. Він був дуже здібним. За 2 роки навчився читати українською, німецькою та польською мовами. До речі, українською навчився читати за 10 днів. Згодом Іван здобував освіту в так званій нормальній школі Дрогобича, а потім у Дрогобицькій гімназії. Навчання в цих закладах було марудним. Талановитий сільський хлопчик із Нагуєвичів постійно зазнавав знущань від своїх учителів, адже ті ставилися з повагою лише до дітей із дуже заможних і відомих родин. Незважаючи на це, Іван, за підсумками навчального року, виявився найкращим учнем. І не дивно, адже він мав феноменальну пам'ять. Пам'ять у мене була така, що лекцію з історії, котру вчитель цілу годину говорив, я міг опісля продиктувати майже слово в слово. З його успіхів особливо тішився батько. Про нагородження за успіхи в навчанні на святковій лінійці письменник згадував. Я не бачив його, а тільки коли мене викликали першого, щоб одержати нагороду, то я почув, що він голосно заплакав. А через 2 місяці в 9-річного Івана батька не стало. Щоб утримувати родину із 4 дітьми і господарство, мати вимушена була вдруге вийти заміж. Від чим виявився доброю людиною. Він сприяв тому, щоб хлопець продовжував навчання. Як і в нормальній школі, у Дрогобицькій гімназії Іван також став найкращим учнем. У цей час йому було 16 років, померла мати. Щоб хоч якось заробляти на прожиття, він давав однокласникам із багатших родин платні уроки з математики, іноземної мови і історії. А ще однокласники згадували, що Іван Франко писав за них твори. Усі вони були змістовними і різними, хоча й на одну тему. А вчитель дивувався, як швидко та суттєво підвищувалася грамотність у класі. Навчаючись у гімназії, Іван зібрав чималу бібліотеку, майже 500 книжок, захопився фольклором. Спочатку пісні записував від матері, далі там, де тільки випадала нагода. Уже незабаром уклав 2 великі зошити записів, майже 800 творів. У 19-річному віці хлопець вступив на філософський факультет Львівського університету. Як талановитого і успішного студента, його звільнили від плати за навчання. Призначили заохочувальну стипендію. Згодом Іван Франко продовжив навчання в Чернівецькому університеті, а у Відні захистив наукову роботу, здобувши ступінь доктора філософії. Особливе місце у творчості письменника посідають його твори для дітей. Дуже популярна для маленьких читачів і читачок його збірка казок «Коли ще звірі говорили». До неї увійшли такі казки, як «Фарбований лис»,
осел і лев, як лисиця сама себе перехитрила, лисичка і журавель та інші. У казках майстерно змальовано риси тварин, хитрість лисиці, упертість осла чи незграбність ведмедя. Одної з них ви обов'язково прочитаєте. А хто зацікавився дитинством Івана Франка, той може більше про нього дізнатися з автобіографічних оповідань письменника «У кузні», «Малий Мирон», «Олівець».